наші військові показали вітчизняний морський дрон «Камікадзе». Українські військові розповіли про можливості вітчизняного морського надводного безпілотника «Магура В-5». Також вони продемонстрували його ходові та маневреної характеристики. Вітчизняний безпілотник показали і в сюжеті CNN. Ми цим не можемо не пишатися. «Магура В-5» може проводити розвідку, спостереження, пошуково-рятувальні операції на морі та бути безпілотником «Камікадзе». Дрон створений для використання у відкритому морі. Він розроблений і виробляється повністю в Україні. Це дуже велике досягнення. Форма нижньої частини корпусу безпілотного судна свідчить, що він призначений для руху з високою швидкістю. В середній частині безпілотник має невелику надбудову, переду якої розташований комплекс з поворотними камерами. «Магура В-5» може долати відстані до 800 кілометрів. Дроном управляють за допомогою спеціального переносного пульта з екранами і набором клавіш та перемикачів. Оператор за допомогою камер бачить обстановку довкола безпілотника і може керувати ним до моменту ураження визначеної цілі. Так, все вірно, вам не почулось. До моменту ураження визначеної цілі. Заявлені характеристики «Магура В-5» – це довжина 5,5 метри, ширина 1,5 метри, крейсерська швидкість 22 вузли, максимальна швидкість 42 вузли, зв'язок меж радіо з повітряним ретранслятором або супутниковий зв'язок. У якості дрона «Камікадзе» він може уражати надводні кораблі противника та як у морі, так і на військових базах у бухтах. Для цього вітчизняний морський безпілотник може нести до 320 кілограмів вибухівки, а це доволі багато. Такі дрони неодноразово атакували російські військові кораблі та чорноморські військово-морські бази флоту країни-агресора, саме рашки, на тимчасово окупованій території. Силует цього безпілотного судна схожий з тими морськими дронами, які раніше потрапляли на відео під час атак на Севастопольську бухту і на надводні кораблі окупантів. Також американські журналісти у сюжеті стверджують, що Керченський міст, який з'єднує тимчасово окупований Крим та Росію, був уражений двома такими морськими дронами. Це призвело до пошкодження прольоту та дорожнього полотна. Атаки морських дронів, я вам нагадаю, у жовтні 22-го року морські дрони атакували російський фрегат «Адмірал Макаров». Також було пошкоджено російський тральщик Іван Голубець. А у листопаді 22-го року у Новоросійську морськими дронами була атакована нафтогавань Шесхарес. Вже 24 березня та 24 квітня цього року відбулися атаки безпілотних суден на Севастопольську бухту, де розташована база російського Чорноморського флоту. 24 травня був атакований російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Також 11 червня морські дрони атакували інший російський розвідувальний корабель «Приазов'ї» в 300 кілометрах на південний схід від Севастополя. Це доволі сильні показники, і не можна радувати, що цей дрон українського виробництва. Тобто ми захищаємося як можемо, ми можемо створювати свою зброю і разом до перемоги. А нагадаю, для того, щоб ми швидше перемогли навалу російську, нам треба об'єднатися і підтримувати ЗСУ. Разом до перемоги. Все буде Україна!